З 1 квітня стартує весняний призов на строкову військову службу в Рівненській області. Юнаки, яким на момент призову виповнилося від 18 до 27 років та отримали повістки, мають з'явитися у визначений термін в Центр комплектування та соціальної підтримки. Інакше вони нестимуть відповідальність перед законом. Є адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку і є відповідальність кримінальна за невиконання закону України про військовий обов'язок військову службу. Там від 3 до 5 років. Це якщо людина отримала повістку на відправку на засідання районної призовної комісії і втекла. Але є поважні причини, по яким людина не може не прибути. Це перебування в лікарні, травмування, ну ви самі розумієте, які непереборні обставини існують на даний час. Ті, хто на момент призову навчаються або ж є єдиними годувальниками у сім'ї, отримують відтермінування від проходження строкової військової служби у Збройних силах України. А тим, кому до початку призову вже виповнилося 27 років, звільняються від військової служби. Также не підлягают призову на строкову військову службу громадян, які проходили службу в інших державах. От, резервісти впродовж, які проходили службу впродовж двох контрактів. Для кожного резервіста це контракт 3 роки. Тобто після 6 років він не призивається на строкову військову службу. Так же саме не призивається до лав Збройних сил на строкову військову службу засуджені за вчинення злочинів і позбавлені волі, а також які звільнені від відбуття покарання на підставі рішення суду. Якщо з певних причин людина не може проходити строкову військову службу у Збройних силах України, вона має можливість піти на альтернативну невійськову службу. Відповідно до закону України про альтернативну невійськову службу, людина, релігійне переконання якої не дозволяє їй брати до рук зброю, служити у війську, повинна була написати відповідну заяву про проходження альтернативної невійськової служби за місцем реєстрації до органів державної влади. Не пізніше, ніж за два місяці до початку призову. Термін військової служби для тих, хто має середню освіту, становить 18 місяців. Хто ж отримав ступінь освіти бакалавр або ж магістр – 12 місяців. Цього року до Збройних сил України з Рівненщини мають призвати понад 500 чоловік. 300 з них, в межах таких 300 чоловік, будуть служити в Збройних силах України. І порядка 170 чоловік буде служити в Національній гвардії України. І 30 чоловік буде служити в Державній прикордонній службі і Державній спеціальній службі транспорту. Дата призову на строкову військову службу на сьогоднішній день залишається незмінною. Втім, у зв'язку із поширенням захворюваності на коронавірус, можливе відтермінування відправлення юнаків та дівчат у місця проходження строкової військової служби. Ольга Мосійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.